Усім привіт! Вирішив сьогодні зняти коротке відео про те, як я чищу рибу. Нікому цей спосіб не нав'язую. Просто покажу, як я це роблю. Можливо, комусь це пригодиться. І так, беремо рибку. Риба вчора зловлена. Це в нас Redfish або Red Drum. І сьогодні я його хочу розробити на філейки. Спершу його потрібно гарно помити від слизу, від бруду, якщо є, в основному від слизу. Так, ось є слиз на рибі. Окей. Поїхали. В першу чергу, що я роблю, це я роблю надріз над верхнім плавником, попри сам верхній плавник. Роблю мілкий надріз філейним ножем. От. Пропхав між луску і поступово роблю тихенький, легенький, мілкий надріз. Є, і продовжую в інший бік до хвоста. От якось так. Наступне, ніж повертаю в бік хребта і поступово мілкими надрізами відділяю м'якоть від кісток. Ось таким чином. Дійшов до середини хребта. Окей. Тепер треба зробити надріз біля голови. Що я роблю? Ніж нахиляю під 45 градусів і відступаю від плавника, відступаю приблизно 1 см далі. Бо під час занурення ножа він все рівно зміститься ближче до голови. Тому я сантиметр відступив і врізаю ніж. Ось так. От. І виходить у нас такий чудовий надріз. От. Все. І продовжую відділяти м'якоть. Комарі не сплять. Так. Щоб було краще видно до камери. Що у нас тут якась зайва кістка? О, є, окей. І з таким чином от, дійшов донизу, випускаю ніж назовні і прорізаю ту частину до хвоста. Попри плавник. Ось таким чином. Йдемо далі. Так, тут у нас в передній частині починаються ребра. Вони випуклі більш, ніж хребет. І тому треба їх плавно філейним ножем обійти по міліметру, не спішучи, щоб не втратити зайву м'якоть. Ось, обходимо ребра. Прорізаємо донизу. Я чую, що ніж вже впирається тут в шкіру. Значить, все ок. Залишилось тільки тут в самій передній частині
Ось так відрізав. О. Ось і все. Тобто у нас залишилися ребра, а тут ми маємо таку філейку, яка поки що на шкірі з лускою. Але це тимчасове явище. Так, аналогічно робимо з іншого боку. Над верхнім плавником вставляємо ніж між лускою і легенько робимо надріз до голови. Ніж я стараюся тримати проти луски, проти шерсті, як то кажуть, проти луски, тоді легше різати. Тобто я його нахиляю, де в нас там? О. Ну і в кінці вже ось так. Відразу роблю наступний надріз, сантиметр відступаю, ніж під 45 градусів і ось таким чином. О, все. Далі відділяю м'якоть від хребта. Ось. Спішити тут не потрібно, плавно, ніж притискаю до кісток, для того, щоб якомога менше м'якоті залишилося на кістках. От. Тут у нас починаються ребра знову в передній частині. Чуть не вколовся. Так. І до хвоста. Я тут проріз до кінця не зробив. Надріз. Окей. Комарі кусають чомусь. Так. Кров. З ножами треба обережно, так. Особливо з гострими. Хоча, як то кажуть, гострий ніж – це безпечний ніж. Але чомусь іноді все, хвіст відрізали. Залишилося обійти передню частину з ребрами. Потихеньку, по міліметру. Обходимо ребра. О, я чую, вони вже пішли вниз. Окей. Дійшов до шкіри. Тут ще ні. Якось так. Так, роблю я це не дуже професійно. Точніше, зовсім не професійно. Але роблю так, як знаю і як вмію. От, одна з друга філеєчка. Є. Що в нас тут залишається? Залишається м'ясо на ребрах. Залишається весь живіт з передньою частиною з плавниками. Смажити це також, думаю, можна. Але здебільшого це хороший матеріал для ухи, для рибної юшки. Так як ми юшку не їмо, дуже рідко, майже ніколи. Я цю частину не забираю, хоча можна її отак відрізати, зняти луску, і це буде хороша юшка з цього. Ну і голову, звичайно, також можна використати. Я ж забираю тільки філейки і все решта викидаю. Я беру готові філеєчки без кісток.
щоб не парити собі розум потім під час готування. Все, сіл змив. Окей, наступне. Нам потрібно філе відділити від шкіри з лускою. Робиться це дуже просто. Від хвоста, ніж під 45 градусів заганяємо до шкіри, потім нахиляємо його майже горизонтально, там, не знаю, можливо, кут градусів 10, не більше. Майже горизонтально. Бо зробити треба так, щоб частина цього червоного м'яса, яке є між шкірою і філейкою, щоб максимально це червоне м'ясо залишилося на шкірі. Воно нам не потрібне. Воно продає рибі такого не дуже приємного рибного смаку, присмаку, і тому краще це червоне м'ясо залишити на шкірі. От. Ось таким чином. Притримую і потихеньку знімаю філеєчку. Нічого мудрого в цьому нема. Ось наше філе, ось наша шкіра. Є залишки червоного м'яса, але потім тут, де його найбільше, посередині я ще його окремо виріжу. А шкіру з лускою забираю, викидаю. Нема потреби взагалі ніякої чистити луску. Це дуже трудоємка робота і це без потреби взагалі. Так. Окей. Філеєчку сполоснем, щоб десь там луска не прилипла до неї. І все. І вона готова. Так само з другою. Хвіст під 45. На самому хвості тут в самому кінці цікаво нічого нема, там одні жили. От. До шкіри, майже горизонтально. І поїхали. Ось і все. Ось наша філейка. Все досить просто, швидко і красиво. Готове чисте м'ясо, без кісток. Прошу дуже. Смажити, запікати, любе-голубе. Все, шкіру, сміття. Сполоснули робоче місце. Беремо наступну рибу. Ось такі в мене красені з попередньої риболовлі. Так. Змиваємо слиз. З ним працювати не дуже приємно, тому треба змити. Ну і легше, риба не буде така слизька. Красиві, здоровенькі редфіші або просто реди. Ми їх називаємо просто ред. Все, красота. І поїхали з цього боку. Біля плавника. Не починаю з самого хвоста, це незручно. Беру трошки вище і плавний надріз до голови. От. І звідси вже тоді продовжую в напрямку, як іде луска, та це не найкращий варіант, але тим не менш тут небагато. Все. Надріз біля голови, плавник, 45 градусів ніж, сантиметр відступу, занурюємо ніж. Ось так і м'якоть від кісток. Ніж нахиляємо до хребта. От. От, чути, як ніж по ребрах скаче. Все, тут ніж випускаємо, коли вже дійшли донизу. Чому
Ага, вперся в плавник, окей. От, випускаємо ніж, попри плавник, надріз до хвоста. Тепер у нас впереді залишилися ребра, які потрібно обійти. Щоб обійти ребра, я ніж нахиляю і так би стараюся йти паралельно по напрямку росту тих кісток, ребер, власне. І так по чуть-чуть відділяю. О. Ось наші ребра. Ось я дійшов до шкіри. Тут чуть-чуть забагато лишив, мабуть. От і все. Так, тут можна було трошки раніше зійти ножем до шкіри. І так само з іншого боку. Над плавником до голови і в протилежний бік до самого хвоста продовжую цей надріз. От якось так. І та сама процедура. Ніж нахиляю до хребта і знову запихаю ніж собі в палець другий раз. Ага, не відрізав я біля цей 45 сантиметр. Ось і все. Спішив чуть-чуть. Доходжу вниз до шкіри. Коли я чую, що я дійшов до шкіри, випускаю ніж назовні і попри хребет до хвоста відрізаю. Все. І знову залишається тільки передня частина, де ребра. З ними треба чуть-чуть побавитися, але не багато. І недовго. От. Обійшов. Дійшов до шкіри. Ха-ха-ха-ха. Плавники колючі. Так. Не в тому місці ріжу. Ось. Все. Це в сміття. Так. І аналогічно філе відділяємо від шкіри, надріз біля хвоста, ніж майже горизонтально. Ці зайві запчасті забираю. Ось таким чином. Готове філе. Чистеньке, гарненьке. Шкіра в сміття. Зазвичай роблю це на вулиці.
щоб в хаті не смітити, щоб не було зайвого запаху риби непотрібного. Тому стараюся на вулиці це робити. Все. Тут навіть це з плавників треба забрати геть. Воно нам не потрібно. І для закріплення матеріалу пройденого третя рибинка. Ох, мабуть, найбільша. Сьогодні, мабуть, це найбільша риба. Ось така красуня. Треба її сполоснути. Ось такі хижаки живуть в Мексиканській затоці. Якщо комусь цікаво подивитися, як я їх ловлю, то можете подивитися мої відео на каналі. Там все красиво, чудово показано. Дуже цікаво, до речі. Дуже цікавий процес. Погнали плавник, надріз. Так, до хвоста. Так, ближче до камери, щоб було видно краще. У кінці немає значення. Там цікавого і так нічого немає. 45 градусів, сантиметр відступив. Ось. Все. І відділяємо м'якоть акуратненько, попри кістки, попри хребет. Занурюємо ніж. О. Ось так. Дійшли донизу, випускаємо ніж. Тільки не з того боку. Ось так. Як бачите, я навіть не розпорюю її живіт, ні нічого, тобто не бавлюся з тим всім. Я відділяю чисте філе і на тому квітка. От і все. Є, і
другий бік так само. Над плавником верхнім і проти шерсті рухаємося. До голови. Надріз. Для такої риби цей ніж вже трішки замалий. Вже міг би бути трохи більший. Так, вийшли і прорізали. Все. І тепер ще ребра. Ось вони у нас. Я їх так вправо обходжу по міліметру. О. Виходжу за ребра, надріз вниз. Ось і все. От. Так як я казав, тут на животі ще залишається дуже багато м'яса. Дуже багато м'яса. Яке в основному для юшки можна використовувати. Так. До речі, хто живе в Штатах, не знаю, у нас зазвичай сміття забирають один раз в тиждень. Тому, щоб ці всі відходи рибні, щоб не було від них запаху, бо запах від них жахливий в жару. От. Що ми робимо? Я це в кульки замотую, в 2-3 кулька замотую, міцно зав'язую і ставлю в гаражі в морозилку. Все. Ніяких зайвих запахів, вона замерзає дуже швидко. І в той день, коли вивозять сміття, я тоді з морозилки ті пакети дістаю і викидаю сміття. І воно не встигає навіть розморозитися, не те, щоб нагрітися і почати смердіти. Отак так ми робимо. Так, хвіст, філейка. Так. Ось вона. Красуня. Я ще досі зашмарканий. Вибачайте. Трудно. Все видалити. Все. Супрова філеєчка. Потім я розроблю додатково ще це червоне м'ясо заберу. А шкіру з лускою сміття. Спосіб не найефективніший, звісно. Багато відходів. Але ж це швидко. Отримуємо на виході чистеньку філейку, без кісток. От. Мінімум роботи. От все. Шкіру сміття.
повідрізати. І все. Сподіваюся, комусь це пригодиться, комусь це буде корисно. Ось така краса. Все. Наразі з чисткою риби ми завершили. Зараз я все поприбираю, поскладаю. Все, всім пока. До зустрічі в наступних відео.